So thanks a lot for talking to us. And how would you assess a year after the work of the? Дуже дякую за те, що знайшли час для інтерв'ю. Як ви оцінюєте роботу моніторингової місії та вашу співпрацю з українською владою? Crash site, the cooperation with the Ukrainian authorities. The OSCE Special Monitoring Mission has two concrete. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ має два конкретних завдання в рамках свого мандату. Одне завдання – це доповідати про ситуацію на місцях. Наші доповіді доступні для держав-учасниць ОБСЄ і для громадськості у цілому. А ще наше завдання – вести діалог. Це два принципи нашого мандату, наданого нам державами-учасницями. Ці ж принципи керують нами і у нашій роботі щодо збитого рік тому рейсу MH17. Ми розробили механізми сприяння для тих, хто хоче мати доступ до місця катастрофи. А також безпосередньо з місця катастрофи ми готуємо доповіді про те, як змінюється там ситуація. Ми це робимо з першого дня, протягом всіх цих місяців, і продовжуємо робити це далі. В нашій роботі ми дуже тісно працюємо з урядом України. Як тут, у Києві, так і безпосередньо на місці контактуємо з представниками Збройних сил України. Останнє є необхідним для того, щоб гарантувати охорону та безпеку для експертів. Це також включає безпеку людей, що їх супроводжують, наприклад, представників медіа або представників пошукової місії, що відбувається під керівництвом Нідерландів. З якими найбільшими проблемами зіткнулася місія під час роботи по обидві сторони лінії зіткнення? У цій конкретній операції ми не відчули жодних перешкод з боку уряду. Місце катастрофи першопочатково було в глибині території, контрольованій так званою ДНР. І у ті часи найбільшою проблемою для нас було, звісно, дістатися до місця катастрофи, пересуваючись між блокпостами повстанців, проводячи з ними переговори. Це були землі, на яких раніше не працювала місія. Нова територія для нас, і це було непросто. Пізніше лінія фронту змістилася на південь, ближче до місця катастрофи, і фактично проходила через місце катастрофи. Це робило нашу місію, як і роботу пошукової місії або журналістів, дуже небезпечною. Нам доводилося часто зупиняти роботу, оскільки бої інколи проходили практично в районі падіння літака. Ми пам'ятаємо кадри, де ви працюєте на місці катастрофи літака. Як це виглядало? Ви не перші туди приїхали. Як люди з вами розмовляли? Це правда. Коли ми прибули на місце, ми були вже не першими, хто там був. Там вже були повстанці, багато журналістів вже були там. Ми приїхали протягом 24 годин з моменту падіння літака до головного місця катастрофи. Його пізніше називали спаленим полем. І коли ми наближалися, то здалеку були помітні величезні шматки літака. Далі ми побачили більше руйнації, тіла загиблих і їхні персональні речі. Яка була там атмосфера, якщо говорити про повстанців, про місцевих жителів? Насправді, як будь-яка катастрофа літака, це дуже трагічно. А коли катастрофа стається в зоні конфлікту, це ще трагічніше. Тому що цивільні люди, що летіли на відпочинок або на конференцію, вони й гадки не мали, над якою територією вони пролітали. Вони не мали жодного стосунку до того, що відбувалося на землі. І раптом потрапили у цей конфлікт. І всі загинули в результаті цього трагічного інциденту. Також це беззаперечно драматична подія для людей, що живуть в тому районі. Там маленькі селища і мешканці тих селищ пережили падіння літака. Вони обговорювали це протягом багатьох днів. Там були двоє місцевих жителів, що взагалі жили поруч із тим полем, де впав літак. Вони дуже переживали, і вони розказали, що бачили. Бачили, як падає літак. І вони також отримали травми, тому що на їх очах тіла лежали просто небо під променями сонця, допоки одного дня їх не прибрали. And how does this work of the mission and of expecting the site? Як зараз організована робота місії у питанні катастрофи літака? Що ще треба зробити? And what is yet needed to be done? Well, we have throughout the period, apart from our reporting on
Весь цей час, окрім підготовки власних звітів, ми забезпечували доступ іншим на місце трагедії шляхом переговорів з обома сторонами. І різні фази роботи пошукової місії, що відбувалася під керівництвом Нідерландів. Члени місії збирали рештки тіл, а ми забезпечували їхню діяльність, допомагали організовувати транспортування тіл. Спочатку до Тореза, потім через контрольовані повстанцями території у супроводі представників пошукової місії на поїзді до Харкова. Звідти рештки відправили додому у Нідерланди. Ми також забезпечували роботи з пошуку персональних речей жертв катастрофи. Для цього також проводили переговори на місці, організовували транспортування речей залізницею до Харкова. І на фінальній стадії пошуку уламків літака ми також організаційно забезпечували цей процес, включно з допомогою транспорту. Тепер ми продовжуємо надавати підтримку тим, хто хоче отримати доступ до місця катастрофи. Але тут важливо зазначити, що безпосередньо наша місія розслідування не проводить. Розслідування проводять компетентні фахівці. Ми забезпечуємо доступ експертів на місце катастрофи і готуємо звіти щодо того, яку роботу вони виконують, і публікуємо ці звіти. На думку місії, чого не вистачає для того, щоб отримати повну картинку того, що сталося, як отримати ці елементи, яких бракує? Як у більшості інцидентів такого масштабу, має бути розслідування. Розслідування має бути незалежним, його мають проводити люди, які мають досвід, які мають мандат для цього. І це займає час. Це дуже складна ситуація. Авіакатастрофа сталася в дуже важких умовах, в умовах, подібних до війни. Тепер необхідно встановити усі факти, і тільки після того, як факти будуть установлені, можна робити висновок. Цей висновок буде робити не спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, а ті люди, що компетентні проводити розслідування. Що може зробити уряд України чи хтось ще інший? Спеціальна робота з експертами, що компетентні проводити розслідування, це ключ до успіху. Спеціальна моніторингова місія пропонує усі наявні можливості для допомоги по обидва боки лінії зіткнення, щоб упевнитись, що ті, хто мають мандат вивчати цей інцидент, мають змогу працювати і мають необхідний доступ, щоб реалізовувати свої повноваження. Яка ваша роль сьогодні? У нас мандат, що розповсюджується на всю Україну. Сприяння діалогу розповсюджується на всю Україну і включає в себе район катастрофи літака там, де це можливо. Ми відкриті для всіх, хто хоче мати доступ до місця трагедії. Ми працюємо в тому районі, реалізовуючи наші повноваження, моніторимо, готуємо звіти по ситуації там, як і в цілому на сході України і по всій Україні загалом. Ми говорили з журналістами, з тими, хто там працював. Вони кажуть, ситуація після катастрофи змінилася. Як те, що сталося, змінило вашу роботу, роботу місії, врешті-решт ми всі люди? Трагедія багато в чому змінила місію. В першу чергу ми довели, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ може отримувати доступ, і ми можемо допомагати іншим отримувати доступ через наші можливості. Ми також показали, що нашою присутністю, професіоналізмом наших спостерігачів, ми можемо повернути хоч трохи гідності тим, хто втратив життя. І ми можемо показати тим, хто чекає вдома у Нідерландах чи Австралії, чи будь-де ще, що на місці працюють люди, які можуть об'єктивно розповідати, що насправді відбулося. Місія також навчилася тому, як пересуватися між двома сторонами. Ми навчилися, як на регулярній основі працювати на територіях, які знаходяться далеко від районів, де ми зазвичай діємо. Також вивчені уроки з катастрофи і усі ці висновки відіграють важливу роль у нашій щоденній роботі. Особисто я ніколи раніше не бачив події такого масштабу. Я бачив багато ситуацій, що схожі на війну у різних місцях, але я ніколи не бачив комбінації інциденту такого масштабу з конфліктом. Це те, чого я не забуду і точно не зможу забути тоді, коли знаходитимусь у літаку. Усі ці спогади завжди пролітають перед очима.